Шкільний скандал на Одещині. Мати учня, який зламав ногу під час гри на стадіоні, звинувачив вчителів у тому, що вони не прийшли на допомогу. Хлопець пролежав на холодній землі тривалий час, поки дорослі не побачили, що учня немає. У школі виправдовується, що вихователька просто не зрозуміла серйозності травми, розбиралася у конфлікті Сергій Осадчук. Я почула чуть-чуть, ну, плохо, бо нога болить. 12-річний Данило нині на знеболюючих. День, коли отримав травму, згадує неохоче. Каже, після уроків вийшов на вулицю чекати шкільний автобус. Там разом з однокласниками вирішив пограти у футбол. І під час гри йому на ногу впав старшокласник. Я не мог встати, бо теж сильно боліла нога і двігатися. Тим часом до школи під'їхав автобус, і діти побігли. Хлопець, лежачи на холодній землі, побачив, як машина від'їжджає, і зрозумів, що дорослі про нього просто забули. Про те, що Данило лишився на стадіоні, виховательці нагадали його однокласники. Сказали Ірині Олексіївні, що я там лежу на полі. Ірина Олексіївна прибіжала, наче говорила, що там таке, наче мене намагатися підняти, але в мене нога сильно боліла і тріщала. Замість виклику швидкої вихователька зателефонувала матері хлопця. Дуже сильно обурило те, що коли це все сталося, коли моя дитина лежала на холодній землі, їй було дуже боляче, ніхто цього не помітив. А навіть коли помітили, то не викликали ні швидкої, ніяких дій. Швидку викликали вже батьки Данила. У лікарні медики констатували важкий перелом ноги зі зміщенням. Бо хоч мама й просила не чіпати дитину, потерпілого перенесли зі стадіону, не зафіксувавши ногу. Я так розумію, що, напевно, вони хотіли приховати факт, що сталося. Напевно, хотіли його винести за школу, щоб не було відповідальності. Ні в якому разі ніхто не хотів його щось скривати, кудись виносити. Розтерялася, не знала, що робити, тому що у мене в автобусі сидить 30 чоловік. Я як би супроводжуючий, в мої обов'язки не входить бігати, когось шукати. Це вихователька, яка супроводжує дітей у автобусі. У школі її виправдовують. Кажуть, жінка просто розгубилася, але зробила все, що могла. Те, що вона покликала маму, це вважаю кращим. Чому? Тому що вони були набагато швидше, ніж була швидка. Можливо, вона не розуміла складність ситуації. Кажуть, зранку Данила привезли батьки, а не шкільний автобус. Саме тому вихователька і не звернула увагу на його відсутність після уроків. Проте у закладі вже винесли догани і педагогу, і медсестрі, якої в той момент не було в школі. Нині справою займається поліція. Сам Данило до навчання повернеться не швидко. На лікування та реабілітацію йому знадобиться щонайменше 2 місяці. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одещина, Спецкор, 2+2.